візит, перш за все, пов'язаний із певним розпорядженням президента України. Я перед тим, як його зачитати, хочу подякувати голові райдержадміністрації Миргородської Ємець Валентині Михайлівні, яка тут пропрацювала. Ось певний період часу, рік був непростий і знову ж таки пов'язаний з певними там, тобто карантинними обмеженнями і недофінансуванням певним, і поряд із тим тобто стояли перед районом ряд завдань щодо і виконання президентської програми, і облдержадміністрації завдань тощо. Тому я хочу їй висловити слова вдячності. І хочу зачитати розпорядження президента України від 7 квітня 2021 року, номер 429/2021, про призначення головою Миргородської районної державної адміністрації Полтавської області. Призначити Іваненка Вікторія Віктора Борисовича головою Миргородської районної державної адміністрації Полтавської області. Президент України Володимир Зеленський.